В ефірі студія репортер. мене звати Василь Базавлук. Сьогодні до нашої студії завітала директор інституту права економіки і міжнародних відносин Міжнародного гуманітарного університету Яна Тицька, а також завідувач кафедри державно-правових дисциплін Міжнародного гуманітарного університету Денис Манько. Вітаю вас! Доброго дня, доброго дня, пані Яно. Розкажіть за якими напрямками готують спеціалістів в інституті права, економіки і міжнародних відносин Міжнародного гуманітарного університету. Доброго дня, шановні колеги, абітурієнти та їх батьки. Сьогодні у цій студії ми будемо намагатися познайомити вас із одним із самих великих та ведучих структурних підрозділів міжнародного гуманітарного університету інститутом права економіки та міжнародних відносин. В інституті права економіки та міжнародних відносин готують висококваліфікованих спеціалістів за наступними освітніми програмами. Ну, по-перше, це право, міжнародне право. Правоохоронна діяльність, менеджмент, комп'ютерна інженерія, готельно-ресторанна справа, публічне управління та адміністрування, а також економіка. Зараз я хочу більш детально зупинитися на кожній освітній програмі, тому що кожна освітня програма унікальна та має свої особливості. У нас прийнято в інституті ділити освітні програми на два напрямки юридичний та економічний для більш зручного користування і нашим студентам, і для знайомства із абітурієнтами. І в юридичному напрямку це право, міжнародне право та правоохоронна діяльність. Що стосується права та міжнародного е, права. <кій> у цьому році для того, щоб стати студентом е, за цими освітніми програмами, нашим абітурієнтам потрібно дуже плідно працювати. Е, у чому річ? У тому, що для того, щоб вступити, потрібно набрати за результатами ЗНО не менше 140 балів. Та одним із основних предметів, які треба скласти, чого не було у минулому році, це математика. Тому ті, хто бажають вступити за цими освітніми програмами, вже повинні приділяти більше уваги математиці і працювати. Що стосується правоохоронної діяльності, правоохоронна діяльність унікальна та особлива, тим, що для того, щоб вступити на цю освітню програму, потрібно скласти е, тільки два ЗНО. Це для тих абітурієнтів, яким із якихось причин не пощастило скласти три зно, і е, у них є можливість не втратити. Шанс не втратити рік, а стати студентом уже сьогодні. Вони надають до приймальної комісії два результати ЗНО і складають творчий конкурс на базі міжнародного гуманітарного університету. Творчий конкурс заключається у тестуванні з основ правознавства та основ кримінального права та фізичної підготовки. Що стосується економічного напрямку, тут дуже багатий спектр вибору освітніх програм, це і менеджмент для тих абітурієнтів, які вже зі шкільних років цікавляться бізнес-проектами, звикли приймати якісь управлінські рішення, планують бути, бачать себе економістами чи у бухгалтерії. Тут, звичайно, дуже гарна програма. Менеджмент або економіка, публічне управління та адміністрування. Я вважаю, що зараз не одне підприємство, не одна фірма не може обійтися без комп'ютерної інженерії. І така у нас також є освітня програма. В минулому році на базі інституту права, економіки та міжнародних відносин відкрита кафедра готельно-ресторанного і туристичного бізнесу. І ця кафедра є випускаючою для спеціальності готельно-ресторанна справа. Для усіх абітурієнтів, які бачать себе у готельному бізнесі, у ресторанній сфері, ця спеціальність підійде, і вона у нас викладається освітня програма на дуже високому рівні висококваліфікаційними викладачами. Також хочу зробити акцент. Що у 2021 році планується відкриття нової освітньої програми на базі інституту? Це туризм. Вона є дотичною до готельно-ресторанної справи, і вже усі бажаючі, які бачать себе у туристичній сфері, зможуть завітати до інституту права, економіки та міжнародних відносин. Денис Григорович, які напрямки на сьогодні користуються найбільшою популярністю серед абітурієнтів, та на що є запит? На сьогодні, як вказують статистичні показники, одним із найбільш затребуваних напрямів є юридичні спеціальності і підготовка саме фахівців у правовій сфері. Зокрема, в рамках інституту прав економіки та міжнародних відносин міжнародного гуманітарного університету здійснюється підготовка за спеціальністю 081 право та 292 міжнародне право. Ці спеціальності. Навчання на вказаних спеціальностях здійснюється як в умовах стаціонару, так і заочної форми навчання. Також важливо підкреслити, що ми маємо всі необхідні технічні та технологічні засоби для того, щоб забезпечити роботу із студентами навіть у період карантинних обмежень, тобто не переривається навчальний процес, ми маємо всі необхідні. Засоби за для того, щоб виконувати обсяг навчального навантаження, і щоб студенти отримували всі необхідні знання, компетентності та уміння. Тому сьогодні випускники ось, цих напрямів цих спеціальностей: право та міжнародне право вони отримують можливість. Отримати дипломи як першого рівня вищої освіти бакалаврського, так і другого рівня вищої освіти – це магістерський рівень. І одне з особливостей нашої освітньої програми та програм підготовки є можливість їх подальшого навчання у нас і отримання вже третього освітньо наукового рівня вищої освіти, пов'язаного вже з отриманням наукового ступеня доктора філософії та захисту, фактичного захисту дисертації. Розкажіть, будь ласка, наскільки сьогодні випускники вишу затребувані та як е, університет піклується про влац... та як університет піклується про працевлаштування своїх спеціалістів? Дякую за питання. Дійсно, це одна із пріоритетних з пріоритетних завдань нашого університету. Навіть більше того скажу, що е, в структурі університету створено центр? Е, е... Роботи із щодо питань працевлаштування та і роботи з роботодавцями, і фокус освітньої програми, то організація освітньої програми пов'язана з тим, що ми постійно у постійному контакті знаходимося із потенційними роботодавцями для наших студентів, і це не якась. Така ну, одностороння форма, коли там ми отримуємо рецензії або рекомендації, або якісь відгуки щодо вдосконалення нашої освітньої програми, та освітніх компонентів, які читаються студентів, це і постійна участь окремих роботодавців у організації навчального процесу, шляхом проведення відкритих лекцій, шляхом моменту здійснення таких як мастер-класів, семінарів. Тобто, це дозволяє створити умови вільного спілкування між студентами, тобто майбутніми працівниками і фактичними реальними їх роботодавцями. Це я вважаю підіймає і моральний дух наших студентів, і вказуємо їм на ті питання, які затребовані практикою. Ну тобто, вони формують ті загальні компетентності, які їм будуть потрібні подальшої практичної діяльності. Пані Яно, розкажіть також, які е, партнерські програми пропонуються студентам в міжнародному гуманітарному університеті. Дякую за запитання. Інститут права економіки та міжнародних відносин нещодавно уклав меморандум із департаментом культури і туризму, із Національною поліцією в Одеській області, із міжрегіональним управлінням юстиції в Одеській області, а також із різноманітними державними та приватними установами для проходження практики наших студентів. Практичній складовій в освітній програмі приділяється дуже. Велике питання і дуже велика увага. І практика в інституті розглядається не просто як освітній компонент, а як перше місце роботи, як можливість студентів працевлаштуватися і будувати свою кар'єру. Також робота в інституті вона будується на принципах міжнародної мобільності, як для викладачів, так і для студентів. І Для реалізації цього права також укладено ряд міжнародних договорів. Ну, наприклад, вже з, ще з 18 того року укладено договір із Варшавським університетом менеджменту щодо визнання спільних освітніх програм та можливість видачі подвійного диплому. Тобто наші студенти можуть навчатися в міжнародному гуманітарному університеті, а також отримати на випуску іще диплом Варшавського університету. Я вважаю, це дуже ну, класна можливість для сучасного фахівця. У 2021 році зовсім нещодавно ми уклали угоду із університетом Аперон у Кракові. Для хочу зробити акцент, що цей меморандум він дуже підходить студентам правоохоронної діяльності, тому що заклад вищої освіти називається школа громадської та індивідуальної безпеки, тобто студенти можуть отримати також подвійний диплом. І, взагалі, програма подвійного диплому вона є дуже актуальною в інституті, тому що наші студенти спеціальності міжнародне право та міжнародні економічні відносини мають. Можливість отримати подвійну професію. Міжнародне право це юрист-перекладач, юрист, юрист міжнародний перекладач і міжнародні економічні відносини це економіст, міжнародник та перекладач. Велика кількість годин закладена у навчальний план на вивчення англійської мови, що надає можливість студентам вільно володіти англійською мовою вже на випуску навіть на бакалаврському рівні. А які відгуки ви чуєте вже від випускників вишу про те, що дійсно знання, які вони отримали в інституції, їм знадобилися вже в їх спеціальності? Ну розумієте, відгуки завжди позитивні, але я вважаю, що мало отримати позитивні відгуки. Треба їх підкріпляти якимись реальними справами. І такою справою для мене, і таким підтвердженням для не тільки для мене, для нашого університету. Для Інституту права економіки та міжнародних відносин є те, що наші студенти після того як отримують вже рівень вищої освіти, магістерський, вони Оступають до аспірантури, то як якості вже здобувачів третього освітньо наукового рівня і захищаються у нас. І треба підкреслити, що університет створив умови для цього. А це дуже така характерна відзнака якості навчального процесу і освітнього і наукового процесу. Бо в нас створена та зареєстрована діюча докторська рада, спеціалізована вчена рада захисту дисертацій докторської та кандидатських дисертацій, і ми також організовуємо спеціалізовані вчені. Раді у рамках цього проекту експерименту для отримання наукового ступеня доктора філософії разові у цій ради це все є і наші студенти йдуть в аспірантуру, Вони захищаються, вони йдуть далі. Це показник дуже великий. Ну, плюс до того, в нас є навіть такі прості речі, як дошка. Uh, із uh, випускниками випускниками нашими, які працевлаштовані, які uh, займають посади у різних uh, державних органах, установах, приватних підприємствах і займають і керівні, в тому числі посади. І це все є. Ми підтримуємо зв'язок. Це момент uh, орієнтиру для студентів і майбутніх випускників. Що ось дивіться, ви можете досягнути uh, всіх ваших цілі, цілей, uh, якщо ви обираєте шлях uh, у міжнародному гуманітарному університеті. Пані Яно, розкажіть, будь ласка, про матеріально-технічну базу міжнародного гуманітарного університету, в яких умовах навчаються майбутні правники, економісти, а також міжнародники. Ви знаєте, коли ми проводимо день відкритих дверей, я завжди нашим майбутнім студентам. Я абітурієнтів називаю саме майбутні студенти, тому що кожен абітурієнт, який переступив поріг міжнародного гуманітарного університету, він вже стає нашим студентом. Тому що, побачивши один раз матеріально технічну базу, ви вже не можете дивитися ні на один заклад вищої освіти, тому що міжнародний гуманітарний університет він дійсно. Дуже е, показав високий рівень розвитку приватного закладу вищої освіти на території України. Та я думаю, за кордоном також е, е, студенти навчаються у комфортних аудиторіях, які обладнані інтерактивними дошками. Є спеціальні комп'ютерні класи, за якими студенти можуть проходити тестування і підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання, тому що студенти, вступаючи до магістратури, повинні скласти ЗНО, а для цього потрібно їх підготувати. і і необхідно матеріально-технічне обладнання спеціальне. Наші студенти, коли є бажаючі займатися спортом, саме на території міжнародного гуманітарного університету є власний спортивний майданчик, де наші студенти можуть не тільки під час спеціального предмету, а й на перерві, ми бачимо, як вони грають у футбол із задоволенням, і в структурі інституту діє свої команди. Є команда чарлідінгу, де дівчата підтримують хлопців, коли ті грають у футбол, є футбольні команди, які із задоволенням. Молоді люди займаються спортом, також на території восьмої станції Великого Фонтану, є дуже великий спортивно-оздоровчий комплекс міжнародного гуманітарного університету. Я думаю, що аналогів немає. Да, такого комплексу на березі моря наші діти можуть займатися спортом. То великий плюс зараз на сайт інституту дуже багато надходить питань щодо гуртожитку, тому що студенти, які проживають не в Одесі. А у других областях, у других містах у них одне питання, де будуть діти проживати у батьків. Тому е е інститут е розміщає всіх студентів до гуртожитку. І е ми вважаємо, що наші гуртожитки це не просто гуртожитки, а гуртожитки готельного типу. У кімнаті проживає два студенти, кімната обладнана е власним е сан е санузлом. є усі… Е Зручні кімнати кімнати зручні із ремонтом. На території гуртожитків є невеликі паркові зони, де діти можуть відпочивати, готуватися до занять. І сама територія міжнародного гуманітарного університету вона утопає у зелені і дуже гарна та комфортна не тільки для студентів, а й усі бажаючі жителі нашого міста мають можливість прогулюватися із дітьми на території нашого університету. Мені здається, зацікавили зараз абітріє. Абітурі... Єнців, мабуть, вже кожен хоче відвідати міжнародний гуманітарний університет, щоб побачити все власне, на власне на власні очі, розкажіть, будь ласка, як відбувається навчання в період COVID-19 та як керівництво університету піклується про безпеку своїх студентів? Дякую за запитання. Це, це дуже актуальне питання на сьогодні. Безпека студентів, та й не тільки студентів, а безпека і усіх співробітників міжнародного гуманітарного університету і безпека викладачів у тому числі. Ми одразу ж відреагували на виклики сучасності, тому що COVID-19 це дійсно виклик для закладу вищої освіти, як організувати навчання так, щоб воно було безпечним. Одразу ми перейшли, надали дистанційний доступ до освіти нашим студентам за допомогою такої програми, як Zoom, Microsoft Teams, Moodle. Ми спілкувалися згідно розкладу, велися пари в інституті права. Та, міжнародного в інституті права, економіки та міжнародних відносин студенти відповідали на запитання на семінарських заняттях. Усе було. Я думаю, що наші студенти навіть не відчули різниці між навчанням дистанційним та навчанням в аудиторії. Ну, звичайно, різниця є, тому що спілкування живе спілкування, живе спілкування дуже воно дуже важливе, і нічого процесу. його не замінить. Але ми поставили так навчання на карантині, що воно було на Дуже високому рівні. І наші студенти вони кажуть, що нам було набагато ще складніше, тому що було багато завдань для самостійного. Працювання опрацювання і дійсно, якщо студенти заходили до університету, вони вдягали маски. На кожна аудиторія була обладнана санітайзерами, студенти обробляли на перерві керівництво і викладачі проходили по аудиторіям. Дивилися, щоб і вікна були відкриті, щоб постійно оброблялися аудиторії. Ну, все було зроблено для безпеки студентів та науково педагогічних працівників, в тому числі на охороні була замір. Температурного режиму для студентів, тобто всі вимоги, які встановлені чинним законодавством щодо обмежень та організації процесів під час COVID-19, були виконані в повному обсязі. Коли абітурієнт обирає вищий навчальний заклад, він також дивиться, які культурні та спортивні заходи влаштовуються в цьому чи іншому університеті. Адже це дуже важливо для кожного абітурієнта мати таке активно соціальне та спортивне життя. Тож які заходи влаштовуються в міжнародному гуманітарному університеті для всебічного розвитку студента. Дякую за запитання. Ми завжди нашим студентам говоримо, що роботодавець, коли буде дивитися на ваш диплом та додаток, не тільки буде ураховувати ваші знання, компетенції та оцінки, яких ви набули у процесі навчання, але й те, чим ви займалися на протязі навчання в закладі вищої освіти, також буде ураховуватися. Ну, По-перше, для студентів надана можливість пройти курси та тренінги поза навчання. Навчання. Для кожної спеціальності підготовлено ряд таких заходів, які закінчуються обов'язковим отриманням сертифікату. І я говорю студентів: чим більше у вас буде таких сертифікатів, тим більше ви будете привабливі для роботодавця при працевлаштуванні. Ну, звичайно, не тільки сидіти за партою і навчатися. Студенти дуже полюбляють культурно-масові заходи, і задля цього в структурі інституту створено центр культурно-масових заходів. Також активно діє студентське самоврядування. Ну, такі традиційні свята, як Новий рік, Хеллоуін, МІС – міжнародний гуманітарний університет традиційно проходить на річницю святкування міжнародних Творення міжнародного гуманітарного університету я можу безліч перераховувати свят та заходів, які для наших студентів. Ну щоб все це побачити, потрібно стати ну, і студентом. Наші, я, я, Будучи куратором, завжди і студентами, ми відвідуємо театральні вистави, коли це можливо, коли це ну, нема обмежень карантинних. Ми відвідуємо і русський драматичний театр, і національний театр театр та балету. тобто культурне життя, це теж частина формування фахівця сучасного рівня, і тому в міжнародному гуманітарному університеті цим питанням приділяється значна увага. Денис Григорович, зараз у вас є можливість звернутися до майбутніх абітурієнтів та запросити на найближчі дні відкритих дверей онлайн, чи може вже офлайн, адже краще один раз побачити університет ніж сто разів почути. Шановні студенти, я запрошую вас зайти до нашого сайту міжнародного гуманітарного університету, зайти до нашого приміщення та побачити в реальному житті, як відбувається навчання, які умови для отримання вищої освіти пропонує сьогодні міжнародний гуманітарний університет. Я вважаю, що обрання нашого вузу в якості. Того міста, місця, як де ви будете отримати вищу освіту, це вірне рішення, бо це рішення перспективне, воно дозволяє вам розраховувати на майбутнє працевлаштування, розраховувати на отримання необхідних знань, компетенцій та умінь для того, щоб професійно здійснювати юридичну діяльність. Тому чекаємо на вас в лавах нашого університету. В теплих стінах міжнародного гуманітарного в університету в міжнародного гуманітарного університету. Дякую вам, що завітали до нас. Нагадую, що в гостях студії були директор інституту права, економіки і міжнародних відносин Міжнародного гуманітарного університету Яна Тицька. Дякую вам, а також завідувач кафедри державно-правових дисциплін Міжнародного гуманітарного університету Денис Манько. Дякую. Дякую, Дякую за увагу. В студії працював Василь Бозавлук. Будьте здорові та залишайтесь репортером.